Мынау біздің қаһарман, Украина елінің қаһарманы, 22-дегі бала, соғыста қолын аяғын жоғалтып алып, арба танып отыр, арбада отыр. Амище, амище, повоюємо, амище, амище, потанцюємо, ти металом сили наші рані, бо ми люди, титані. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю, що невже ти вважаєш так треба, між долоні здіймали до тебе, же 300-та твоя Мона Ліза, та й добіза вона, та й добіза. Аміще, аміще, повоюємо, аміще, аміще, потанцюємо, ти металом сили наші рані, бо ми люди, титані. Амище, амище, повоюємо, амище, амище, потанцюємо, ти металом сили наші рані, бо ми люди, титані. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс-плюс, все стабільно. Слава Україні, героям слава! Да здравствует Украина, да здравствуют военные люди Украины. Украина – первая страна, которая выразила скорбь во время январских событий в январе 2022 года. Весь казахский народ благодарит украинцев и украинских воинов. Да здравствует Украина! Героям слава!